У зоні суворого карантину вже 18 областей. Сьогодні почервоніла Вінниччина. Україна посилює кордон з Білоруссю на польських рубежах. Затища. Табір мігрантів спорожнів. Від спортивних досягнень до чудернацьких трюків. Нові імена в книзі рекордів Гіннеса. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Зранку на фронті під вогнем опинилися українські позиції в районі селища Нью-Йорк. Ворог накривав із гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Напередодні поранення зазнали 5 українських військових. Загалом незаконні збройні формування 14 разів порушували режим тиші. Атакували армійці поблизу Новоолександрівки, Невельського, Золотого, Мар'янки і Причепилівки. З важкої артилерії тричі прицільно обстріляли селище Комишуваха на Луганщині. Там нещодавно відкрили потужну телевежу, яка транслює українські телеканали на тимчасово окуповані території. Обстріли цивільних об'єктів ворогом останніми днями почастішали. Репортаж Ігоря Ловинка. Останнім часом з'явилася небезпечна тенденція. Ворог все частіше обстрілює мирні населені пункти. Муратове, 20 кілометрів від лінії фронту. Фактично це тил по селу. Супротивник вдарив з далекобійної артилерії. Снаряди вибухали навіть біля тутешньої школи. Школа поруч, 170 метрів, може 150, ось воно. Федір Руденко, вчитель фізкультури, назбирав ці осколки на шкільному подвір'ї. Били з боку, швидше всього, сюди, район П'ятихаток, Кіровська, Стаханова, ну і за Бахмутовської траси. Обстріл розпочався близько 4-ї дня. Діти розійшлися зі школи та не встигли й додому дійти, як ворог відкрив вогонь. Немає ніякого бомбосховища ніде, немає ніякого підвала. Ось коридор, ось бачите коридор, де немає вікон. Коли діти осюди змогли, але в нас такого не було. Це перший раз, у нас такий обсяг. Учителі перелякані, заняття в закладі тимчасово припинили. Пані Світлана, вчителька Муратівської гімназії, каже, люди тут побачили справжню війну у грудні 2014-го. Був потужний обстріл, відтоді жили відносно спокійно. Я так розумію, що у людей немає нічого людського, нічого такого Божого, знаєте, щоб люди розуміли, що тут мирне населення, що ми хочемо миру, а вороги цього не розуміють. Один зі снарядів влучив у будівлю місцевого сільськогосподарського підприємства. До речі, і зараз у цьому районі неспокійно. Ми чуємо, як десь у далині лунає артилерійська канонада. Бетонні плити покрівлі пробиті наскрізь. Це майстерня, де ремонтують сільгосптехніку. Трактори й комбайни пошкоджені. Працівників у цей час усередині не було. Результати злочинного обстрілу зафіксували представники спільного центру з контролю та координації. Ворог бив із далекобійних гаубиць. З Луганщини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, телеканал «Інтер». Пентагон закликав Росію бути прозорішою в своїх намірах і вжити заходів для виконання Мінських угод. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що Вашингтон уважно стежить за пересуванням російських військ біля кордону України. Посадовець повідомив, що регулярно обговорює це питання з європейським командуванням Збройних сил США і наголосив, що підтримка Вашингтоном територіальної цілісності та незалежності України залишається нерушимою. Ми не знаємо, напевно, який задум має Путін, але ці пересування військ, безперечно, привертають нашу увагу. Я би закликав Росію бути більш прозорою щодо своїх намірів і здійснити кроки для виконання Мінських угод. Українсько-білоруський кордон посилюють. План дії у разі масового прориву нелегалі обговорили на спеціальній нараді керівників силових і правоохоронних органів та місцевої влади на Рівненщині. На рубежі збільшують кількість бійців і техніки, територію щодня облітають дрони. Реальної загрози поки що не бачать, але про всяк випадок в області готують масштабні навчання за участю всіх силових відомств. Прикордонники кажуть, лісами до чимало болот мігранти навряд чи підуть, тож укріплюють додатковими спорудами проторовані шляхи, а місцевих жителів просять бути пильними. По-перше, ми маємо заспокоїти населення у випадку погіршення ситуації на кордоні. Це раз. По-друге, ми маємо запобігти будь-яким панічним настроям серед наших громадян. І побороти панічний настрої можемо через одне – обміном інформації і наданням додаткової інформації, відповідно, та, яка не є закритою.
Ну і, звичайно, звертаємося до наших громадян, щоб про всіх осіб на цей період, які не місцеві жителі, ну і, звичайно, сільські жителі зразу знають, хто не місцевий, зразу повідомляти в Національну поліцію для того, щоб ми могли в рамках закону перевірити відповідні документи цих громадян і встановити їх законність перебування на території нашої держави. Небезпеки військового конфлікту на кордоні з Білоруссю немає. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда. Польські прикордонники повідомили, що білоруські силовики вивели частину мігрантів з найбільшого табору поблизу пункту переходу Кузьниця. Нині уздовж кордону їх налічують близько тисячі. У Мінську заявляють, що людей розмістили у приміщенні неподалік КПП, а Ліван та Узбекистан приєдналися до країн, які припинили польоти або ж обмежили транзит потенційних мігрантів до Мінська. 20,5 тисяч інфікованих ковідом в Україні за минулу добу. Одужали 19 тисяч пацієнтів, 752 людини померли. Найбільше заражених у столиці, на Дніпропетровщині, Донеччині та Запоріжжі. Першу дозу антиковідної вакцини отримали 40% українців, повністю імунізовані. Майже чверть населення. Нині в червоній карантинній зоні перебуває вже 18 областей. Сьогодні до них приєдналась Вінниччина. За кількістю нових інфікувань Україна нині 10-та у світі. У першій п'ятірці лідерів за приростом хворих на ковід Сполучені Штати, Німеччина, Велика Британія, Росія та Польща. Загалом напередодні на планеті коронавірус підхопили 600 тисяч людей, 8,5 тисяч померли від ускладнень хвороби. На ринку ЄС може з'явитися перша інактивована ковід-вакцина. Європейський регулятор розглядає заявку на схвалення препарату Novavax від американської компанії Novavax. Медики вважають, що ця виготовлена традиційним способом вакцина може переконати щепитися людей, які з певних причин побоюються колоти новітні розробки. Очікується, що висновок спеціалістів щодо препарату Novavax надійде за кілька тижнів. Дозвіл на використання має надати і Єврокомісія. Україна веде перемови з 7 країнами поза ЄС про визнання ковід-сертифікатів у застосунку Дія. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, йдеться про держави, які насамперед є популярними туристичними напрямками серед українців. Нагадаю, у Євросоюзі українські цифрові ковід-сертифікати визнали чинними з 3 місяці тому. Побиті жінки та 4 кримінальні провадження. Через невакциновану виховательку 2 дні не працював дитсадок у Рівному. Туди вдерлися прихильники відстороненої працівниці та влаштували розбірки з адміністрацією. Обидві сторони конфлікту чула Сніжана Сидорук. Мірія тиск, плаче та пише заяву в поліцію. Так почався ранок для директорки дитсадка, заявляє на свою підлеглу. Вона почала мене шарпати і душити. Я за ручку взялася, і вона мене надушила. Отут сумка її була. Що я кричала? Дівчата мої, колеги, кажуть, що рятуйте. Пані Ірина стверджує, що напала на неї вихователька, яку через відсутність щеплення відсторонили від роботи. Та остання вирішила свою правоту обстоювати і відвоювати своє право на працю. У понеділок прийшла з групою підтримки. Був страшенний крик, люди не виховані, вони себе представили, громадяни України, вели себе... зовсім некоректно, не такі громадяни. Чоловіки-активісти вимагали, аби відсторонену виховательку допустили до роботи без щеплення. Я просто розумію цю жінку, що як вона ставиться до промислової вакцинації, тому вирішив просто підтримати цю жінку і прийшов. Адміністрації дитсадка довелося викликати поліцію. Я вас прошу вийти, будь ласка, за двері. Дякую, що попросили. Як усе відбувалося, знімали працівники дитсадка. Вони розповідають, чоловіки 2 дні поспіль блокували роботу. Поліцейські приїжджали сюди 6 разів. Виклик робили вихователі та директор садочку. З їхніх слів, відсторонена працівниця пошкодила майно садочку, створювала конфлікти, штовхалася, шарпала за одяг та вдарила одну з працівниць кулаком в обличчя. Мене штовхнула об стіну, де моїм тілом вона пробила гіпсокартон. Я навіть не зрозуміла, що сталося зі мною. Я впала. Ну і відповідно трохи є наслідки по здоров'ю. Після інциденту до поліції написали заяви 3 працівників, серед них і відсторонена вихователька. Ми домовилися про інтерв'ю з нею, проте згодом жінка передумала. Каже, саме вона є жертвою і має намір позиватися. Відкрито
кримінальне провадження по факту побиття мене групою осіб. Я не можу розголошувати вам деталі, оскільки ведеться слідство і справа буде передана до суду. У профільному управлінні міськради інцидентом теж приголомшені. Ніхто не має права поводити себе так, як поводили вони на території закладу освіти. Там знаходяться діти. В умовах карантину є вимога стороннім особам заборонено знаходитися в закладі освіти. Директор діяли виключно в правовому полі. Головний освітянин Рівного закликав усіх керівників навчальних закладів у жодному разі не з'ясовувати стосунки з відстороненими працівниками, а у разі проникнення сторонніх осіб одразу викликати поліцію. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне. З наступного понеділка столичні школи переходять на очне навчання. Сядуть за парти учнів в Івано-Франківську та Львові. Нагадаю, від початку цього тижня в звичайному режимі працюють навчальні заклади у Рівному, Чернівцях, Харкові та Дніпрі. Повернути школярів у класи по всій Україні напередодні закликав місцеву владу очільник уряду Денис Шмигаль. Українські школи мають повернутися до очного формату навчання. Абсолютно більшість українських вчителів вакциновані, і ми вдячні їм за таку відповідальну позицію. Тому ми ще раз звертаємося і закликаємо місцеву владу повернути дітей за парти. Проїзду за 20 гривень у столиці не буде, принаймні до кінця опалювального сезону. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. На фейсбук-сторінці мер написав, що питання про підвищення тарифу за проїзду у громадському транспорті спершу винесуть на публічне обговорення. Мовляв, ціни на енергоносії значно підскочили, а отже зростає собівартість перевезень. А зі столичного бюджету і так доводиться перекривати різницю в тарифах на опалення. Компенсувати ще й вартість проїзду надто витратно, зауважив Кличко. Автомобілям швидкої планують видавати окремі номерні знаки. Про це повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. За його словами, це дозволить уникнути штрафів за перевищення швидкості. Як відомо, останнім часом медики з різних областей скажуть, що такі випадки почастішали. Камери фіксують перевищення швидкості режиму і навіть коли автомобіль рухається зі спецсигналами. Потім такі штрафи доводиться оскаржувати у суді. Станіслав Кухарчук розповість докладніше. На цій ділянці дороги автомобілісти помітно скидають швидкість. І причина не в культурі водіння, а в камері відеонагляду, яка автоматично фіксує порушення, а згодом водій отримує так званий лист щастя. Таких камер у Черкасах поки що 5, але поліція планує збільшити їх кількість. Пан Олександр швидкість перевищує мало не щодня. Робота в нього така. Працює на швидкій. В екстрених випадках має за лічені хвилини доправити бригаду до пацієнта. Та зізнається, проблискові маячки вмикає лише за крайньої необхідності. Доводиться, звісно, доводиться. Як екстрені визов, то ми перевищимо. Але тепер черкаська швидка вмикатиме сигнали на кожен виклик. Обставини змушують. Керівникові обласного центру екстреної допомоги вже надійшло 2 повідомлення за перевищення каретами швидкісного режиму. І в одному з випадків не допомогли навіть увімкнені спецсигнали. Видно, що дивіться, моргають, отут то саме видніше. Там теж видно, ну і тут видно, що було. Тобто машина йде з включеними. У ситуації, коли швидка везла пацієнта без проблискових маячків, директор сплатив штраф із власної кишені. Порушення ж з увімкненими сигналами зараз оскаржують. Виходить одне, що на всі останні виклики ми будемо їздити 50 км за годину. Як ми будемо тоді вправлятися з нормативами, з усім остальним, я не знаю. І така ситуація майже в усіх містах України. У Херсоні директор обласного центру екстреної допомоги вже має 2 штрафи за перевищення. І замість того, щоб контролювати роботу швидкої, займається оскарженням протоколів. Ми тепер повинні вже шукати тих осіб, які можуть розглянути цю заяву, розглянути цей випадок і прийняти якесь суб'єктивне чи об'єктивне рішення. Ну, таким чином в цивілізованій країні цього не можемо. Оскаржувати доводиться через департамент патрульної поліції України в Києві. Там про цю проблему знають, але спосіб її вирішення наразі єдиний. Такі заяви до нас надходили, за результатами розгляду яких, якщо підтверджувався факт руху з увімкненими проблисковими маячками, постанови скасовувалися. Це є нормальна стандартна процедура. Тож бюрократичної тяганини, на жаль, уникнути наразі неможливо. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаси.
У Миколаєві внаслідок стрілянини загинув чоловік, ще один поранений. Інцидент стався пізно ввечері. Як розповідають очевидці, загиблий місцевий підприємець Ігор Пліндик мав стосунок до будівельного бізнесу. За даними ЗМІ, нападник чекав на нього у дворі біля будинку. Після першого пострілу Пліндик намагався втекти та убився, наздогнав його біля під'їзду і вистрілив вдруге. Кого поранили, у поліції не повідомляють. Рушницю зі слідами крові оперативники виявили у сусідньому дворі. Стрільця розшукують. У Дніпрі повідомили про підозру старшому адміністратору і санітарці приватного пансіонату для літніх людей, де у вівторок загинули 5 жінок. Працівниць підозрюють у порушенні вимог пожежної безпеки. Їх затримали обом. Загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Крім того, слідчі встановлюють причетність до злочину інших осіб. Міхеїл Саакашвілі у критичному стані, такий висновок групи лікарів, що оглянули екс-президента на прохання грузинського омбудсмена. Вони стверджують, що після 48 днів голодування у політика розвинулася низка небезпечних патологій і закликають негайно перевести його до відділення інтенсивної терапії приватного багатопрофільного медзакладу. Нагадаю, Саакашвілі затримали у Грузії 1 жовтня. За судовим вироком він має відбути 6 років ув'язнення. Після арешту екс-посадовець оголосив голодування. Терористи Ісламської держави активізувалися майже у всіх провінціях Афганістану, і таліби, що захопили владу України, не в змозі протистояти розширенню угруповання. Таку ситуацію констатує ООН. Окрім того, міжнародні спостерігачі наголошують, сприятиме тероризму і погіршення економічної ситуації в країні. Вона призведе до зростання торгівлі наркотиками, зброєю та людьми. Своєю чергою Талібан вимагає у США відкрити доступ до держрезервів Афганістану. Новий уряд хоче розпоряджатися замороженими коштами, щоб не поглиблювати і без того затяжну кризу. 3,5 роки за ґратами за штурм Капітолію. Федеральний суд США виніс вирок прихильникові Трампа Джейкобу Ченслі, відомому як шаман Квенон. 6 січня світлини з напівоголеним велетнем у рогатому шоломі облетіли весь світ. За ними порушника й ідентифікували. Ченслі частково визнав провину. Також у нього діагностували шизофренію і біполярний розлад. Загалом справи через масові заворушення в Капітолії порушено проти 675 людей. Під час штурму, нагадаю, загинув поліцейський, ще кількох поранили. Книга рекордів Гіннеса поповнилася новими прізвищами. Спортсмени з різних куточків світу здивували досягненнями. Нові рекорди приурочили до Дня книги Гіннеса. Кому вдалося вписати своє ім'я у видання та за які здобутки – далі в сюжеті. Від гімнастики робить сальто на перекладині до людини, що тягне автівку та водночас іде на руках. Цьогоріч День рекордів Гіннеса вражає. Таланти з усього світу побили різні рекорди, аби потрапити до легендарної книги. Наприклад, британський спортсмен Ешлі Вотсон пролетів між перекладинами 6 метрів. І це сальто відтепер найдовше у світі. А в Китаї іншого спортсмена перевіряли вже на витривалість. У моїй справі головне – мати дуже міцні м'язи живота, а також трицепси. Прізвище цього чоловіка щойно вписали до книги рекордів Гіннеса. Джан протягнув автомобіль на 50 метрів, всього за 1 хвилину 13 секунд. І весь цей шлях він подолав на руках, ногами догори. І якщо Джан автомобіль тягнув, то Тайлер перестрибував. 5 машин хлопцю вдалося перелетіти на погу палиці. Це пристрій, схожий на ходулі, проте ще й на пружинах. Потрапили до книги також рекордсмени з Марокко та Японії. Лаура із Венесуели отримала навіть декілька нагород за вправне володіння м'ячем. І для жінки це не просто досягнення. Нові рекорди – це спосіб надихати молоде покоління. Проте для мене найважливіше – мотивувати дівчат іти за своїми мріями і знати, коли поставиш перед собою мету, точно зможеш її досягти. Якщо, звісно, докласти великих зусиль. Рекордсмени запевняють, потрапити до книги Гіннеса може кожен охочий. І навіть діляться алгоритмом дій. Якщо хочете потрапити до книги рекордів Гіннеса, просто зробіть це. Визначтесь, у чому ви найбільш вправні. Подивіться, який рекорд встановлено саме в цій справі. А тоді тренуйтеся якомога наполегливіше. І ви про це не пошкодуєте.
Усі ці досягнення приурочені до Дня книги рекордів Гіннеса. Видання, що вже 66 років, мотивує тисячі людей ставати найкращими в будь-якій справі. Подекуди навіть у 14-й. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Сильний шторм вирує на півдні Італії. Негода принесла зливи і сильний вітер. Найбільше постраждала Сицилія. Біля узбережжя острова утворився потужний торнадо. Загинула одна людина, ще двоє поранені, їх ушпиталили. На острові зруйновані сотні будинків, повалені дерева, огорожі, пошкоджені лінії електропередач. Декілька міст затопило. У регіоні закрили усі школи. 5 вугільних електростанцій зупинили роботу в столиці Індії. Так, влада намагається боротися з токсичним смогом, що стоїть у Нью-Делі вже кілька днів. Аби очистити повітря, а також зачинили всі будівельні майданчики. На дороги пускають лише вантажівки, що перевозять товари першої потреби. На тиждень закрили школи, а понад мільйон працівників перевели на віддалену роботу. Напередодні в Нью-Делі індекс якості повітря становив понад 400. Нормою вважається показник від 0 до 50. Колекцію яєць Фаберже виставили на огляд у Лондонському музеї Вікторії та Альберта. Це найбільша така виставка за останню чверть століття. У музеї представили 200 експонатів, зокрема 15 великодніх яєць, створених самим Карлом Фаберже, засновником династії. Традиційно деякі вироби мають усередині сюрприз, наприклад, золотого павуча чи слона зі слонової кістки. Деякі з них показують у Великій Британії вперше. Експозиція триватиме до травня. У Сполучених Штатах готуються до улюбленого свята американців – Дня подяки, коли вся родина збирається за столом і до столу подають індичку, а президент має помилувати двох індичок. Птахи потім на цілий тиждень стають героями новин. І увага до них у цей час більша, ніж до перших осіб. Дмитро Нопченко розкаже про цю незвичну традицію. Два птахи весь цей тиждень житимуть просто по-королівськи. Наче знаменитості, індички, що стануть символом цього свята, традиційно, приїхавши з ферми, де їх виростили, зупиняються в одному з найпрестижніших готелів Вашингтона – Віларді, де зазвичай живуть члени делегацій, які прибувають на перемовини до Білого Дому. Адже до резиденції глави держави звідси 4 хвилини пішки, лише 2 квартали, і при цьому житимуть індички не в тісній клітці. Їм виділяють найкращий номер. Ось зараз його готує для незвичних гостей – покоївка. Готель офіційно повідомив пресу. Птахів зустріне особисто генеральний менеджер, вручить ключі від номера, а в ресторан на сніданок, як справжні VIP-персони, вони не вийдуть. Готель забезпечить рум-сервіс. Ну, а далі? Дивіться, ось як це було рік тому за Трампа. Обидва птахи, замість того, щоб вирушитися на президентську кухню, смажитися в духовці, отримують помилування особисто від глави держави. Байдену треба буде промовити приблизно такі ж слова, як казали його попередники. Я дарую тобі помилування. Ти тепер птах вільний, президентський індик. Після цього знаменитих тепер птахів забере університет Айови. Там вони житимуть на волі. А решті не так пощастить. Без запеченої індички жоден святковий стіл не обійдеться. Зазвичай у Штатах і вирощували, і відповідно купували просто гігантських індичок, щоб можна було всю родину до 10 людей нагодувати. Довго готували, ось як це зараз робить знаменитий шеф-кухар Гордон Рамзі. Для американського ринку виробники навіть випускають духовки більшого розміру, ніж для Європи чи решти світу. Але за коронавірусних реалій американці подорожують не так активно. Попри традицію, родинами цього року знову не збиратимуться, хіба що у скайпі зізвоняться. І готувати гігантську птицю, як раніше, ніхто вже не хоче. Але і за таких умов День подяки залишається найулюбленішим святом американців. Адже вдячність і родинне тепло – це те, чого всім нам не вистачає. Тому і до подорожі двох пернатих щасливчиків, яких помилує президент США, весь тиждень, що лишився до цієї події, буде величезна увага. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Великому Віндзорському парку презентували різдвяну ілюмінацію. Там створили 2-кілометрову світлову стежку. Пройшовши нею, у вечірній час відвідувачі потраплятимуть у чарівний світ, створений за допомогою освітлення та голограм. Усі інсталяції дизайнери вписали у природні ландшафти, облаштували фантастичні фотозони. Автори ідеї розраховують, що прогулянка різдвяним Віндзорським парком подарує гостям незабутні враження.
На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.